І ще про ДТП. Автобус разом із пасажирами в'їхав у стовп. Окрім цього, неадекватний чоловік ганявся за дітьми з електрошокером. Фарбовані голуби обурили зоозахисників. Про все це і більше дивіться далі. В Запоріжжі муніципальний автобус 59-го маршруту врізався у стовп. У салоні в момент ДТП перебували пасажири. Аварія сталася поблизу зупинки школи на бульварі Шевченка. Водій автобуса виїхав за межі дороги та влетів в електроопору. В результаті зіткнення постраждали шестеро пасажирів автобусу. Їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Правоохоронці шукають свідків події. Запоріжець ганявся за дітьми з електрошокером в руках. За словами очевидців, чоловік погрожував зброєю і в цілому поводив себе неадекватно. Інцидент спостерігався в Осипенківському мікрорайоні. Перехожі одразу викликали поліцію, яка швидко знешкодила агресивного містянина. Вони з'ясовують причини такої поведінки. Красивими хочуть бути всі. Запоріжець розтрощив двері магазину косметики. Інцидент стався у південному мікрорайоні Запоріжжя. Співробітники магазину викликали поліцію. Правоохоронцям чоловік пояснив, йому конче потрібно було магазин, а двері нібито не відчиняли, тож він і вирішив прорватися силою. У Бердянську оштрафували власника фарбованих голубів. Без жодних дозволів від адміністрації чоловік займався бізнесом прямо на вулиці, пропонуючи сфотографуватись птахами. Підприємець не надав правоохоронцям документи, що підтверджували стан здоров'я птахів. До того ж, колір пір'я голубів обурив місцевих зоозахисників. Мовляв, фарба шкідлива для пернатих. Поки що власника кольорових птахів лише оштрафували за порушення правил благоустрою на 1360 гривень. В Запоріжжі до Дня металурга та гірника відбулось світлове шоу дронів. На каскаді фонтанів Райдуга 200 безпілотників одночасно злетіли в небо, щоб створити 14-хвилинну виставу для всього міста. Для України такий формат новий, його обрали через карантин. Згідно правил безпеки, під час пандемії звичні святкові заходи довелося скасувати.